Доброго ранку. Розпочинаємо інформаційні випуски середи. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. 8 немовлят народилися вночі в Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них 4 хлопців і 4 дівчат. Про це повідомила чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. Обладнання для недоношених дітей сьогодні передадуть Хмельницькій міській дитячій лікарні. Це 2 монітори пацієнтів, пульсометри та датчики температури для кювезів. Про це повідомив завідувач Хмельницької міської дитячої поліклініки Олександр Дехтярук. Загальна вартість обладнання – 120 тисяч гривень. Його придбали за кошти меценатів – мережі одного із магазинів. Хмельницький – 8 місто України, куди передають таке обладнання. Із загиблим у зоні операції Об'єднаних сил Богданом Лінчуком прощатимуться сьогодні у Кам'янці-Подільському. Про це повідомив мер міста Михайло Сімашкевич. Церемонія прощання відбудеться о 10-й годині у міському будинку культури. Нагадаю, 35-річний старший солдат Богдан Блінчук служив у 48-й окремій механізованій бригаді. Про обставини його смерті нічого не відомо. Перші експонати з'явилися у музеї графів Потоцьких, що у селищі Антоніни Красилівського району. Це стенди з фотографіями, які ви зараз бачите на екрані. На них самі Потоцькі, їхні дружини і діти. Експонати в Антоніни привезли польські мистецтвознавець Тереза Журавська та архітектор Вжеслав Журавський. Це співробітники музею Потоцьких у польському місті Лацнут. До них за консультацією звернулася антонінська селищна голова Наталія Кондратюк, котра виступила ініціатором створення музею на території громади. Його відкриття заплановано на вересень у літній резиденції Потоцьких. Вони мешкали тут від 1898 року до 1920-го. Планується відкриття музею вересні місяці 2018 року, а буквально за 2 неділі чи до кінця місяця пані Тереза Журавська має приїхати, підвести всі інші матеріали і далі робота вже має закінчитися. Мають бути інсталяції на підставках і підсвітлення, яке Вжеслав Журавський планує ось це зробити. Велика вдячність Марику Потоцькому, це праправнуку графа нашого Потоцького. Він у 2000-х роках сюди теж приїжджав, дивився цю місцину. І дійсно за свої кошти ось цю велику колекцію він нам дарує. І надіємося на його приїзд у вересні місяці, що ми з ним зустрінемось. Це всі новини на цю годину. Побачимось о 8:00.